з Днем добровольця, сьогодні День добровольця. Відмічаю, що тільки завдякуючи добровольцям ми маємо неповну поразку з нашими ворогами. І звертаю нашу увагу на те, що з добровольцями у нас вчора і взагалі за останні 3 роки органи влади поводяться не так, як би подобало органам влади. Але тим не менше, я сподіваюся, що всі добровольці присутні тут далі будуть продовжувати робити свою добровольчу роботу, незважаючи на злочинні дії тих чи інших органів влади. Так само в мене є запропоновано в зв'язку з подіями в Україні звернення. Ми, депутати Трускавецької міської ради, стурбовані ситуацією, яка склалась стосовно подій в Україні. Порушення територіальної цілісності України, державного суверенітету, прав і свобод людини та громадянина, а також окупацією Криму, вторгнення іноземних військових та втраті контролю над частиною українських територій, торгівлі з окупантами та ймовірною загрозою щодо початку громадянських заворушень. А тому просимо Верховну Раду України, згідно статті 110 Конституції України, дати звернення до Верховного суду та прийняти відповідне рішення про відставку президента України на підставі письмового подання Верховного суду і медичного висновку про стан його здоров'я, якщо стан здоров'я не дозволяє адекватно і згідно Конституції України виконувати покладені на нього обов'язки згідно статей 102-109 Конституції України. Друге. Створити тимчасову слідчу комісію щодо перевірки наявності в діях президента України ознак державної зради чи іншого злочину. Та, якщо висновок комісії буде позитивним, ініціювати усунення президента України з поста в порядку імпічмента. Я це оформив як проєкт рішення у зв'язку з тим, що це є термінове питання, оскільки є загроза розпочатку громадянського протистояння в Україні. Прошу це позачергово включити порядок денний і проголосувати в поіменному режимі тих депутатів, які вважають, що президент України не виконує своїх конституційних обов'язків, чим призводить до громадянського конфлікту і втрати територіальної цілісності нашої держави. Перше враження, дуже цікаво, що тут людям достатньо смішно від того, що говориться. Це по-перше. По-друге, вважаю, що тема сьогоднішніх планової сесії, вона трошки не на часі. І пропоную депутатський корпус нашу міську виборну владу якби сьогодні відповідним чином прореагувати на ті події, що сталися вчора ввечері. Для того, хто не знає, хто може спеціально не дивиться телевізор і Фейсбук, розказую. Вчора був розгромлений жорстко редут імені 16-го батальйону, який розташований в Кривому Торці і перекриває доставку вугілля з окупованої території. Порядка 40 чоловік побито кийками, арештовано, редут де-факто розігнаний. Після цього почалася підніматися, скажімо, прямо Україна, Волинь, тобто Луцьк, Чернівці, Вінниця, Київ, Майдан, тисяча людей, хочеться спитати наших депутатів, наших патріотів, наших активістів, з ким вони. Що вони будуть предпринимати у відповідь на злочинні дії національної поліції, якщо чесно, просто слово національне в цьому словосполученні тяжко вимовляти, і Служба безпеки України, слово України теж тяжко вимовляється в цьому словосполученні. Для прикладу можу сказати, що, я вже казав, в яких містах обласних почалися стихійні мітинги і вплоть до того, що Волинську облдержадміністрацію зайшли активісти і викликали на килим губернатора. Так же само волинські активісти вимогу в адресу Порошенка, Гройсмана, Парубію і Луценка вже озвучили. Кому дуже цікаво, можу передати. Зачитайте. Я можу зачитати. Дякую, що попросили.
Значить, Порошенку, Гройсману, Боробію, Луценка. Вимога. Ми представники громади Волинської області. У зв'язку з подіями, що відбулися 13 березня поблизу залізнодорожної станції Кривий Торець на редуті імені добровольців 16-го батальйону, вимагаємо у визначений законом спосіб відреагувати на протидії, протиправні дії, вчинені посадовими особами правоохоронних органів стосовно учасників економічної блокади з окупованої території окремих районів Луганської та Донецької областей. Одночасно звільнити незаконно затриманих учасників блокади з-під варти до 10.00-14 березня, а кримінальні провадження щодо цих учасників закриті. Друге, невідкладно винести на розгляд Верховної Ради питання про звільнення Авакова з посади міністра внутрішніх справ. Звільнити з займаної посади заступника голови Нацполіції України Оброськіна. Звільнити з займаної посади голови Служби безпеки України Грицяка. Звільнити з займаної посади першого заступника голови СБУ, керівника антитерористичного центру при СБУ України Малікова. Окремо вимагаємо невідкладно вжити всіх необхідних заходів для звільнення полонених. Вимагаємо якнайшвидше внести на розгляд Верховної Ради України законопроект про тимчасово окупованої території та прийняти його в цілому. Приблизно, я розраховую, і я думаю дуже позитивно, що наші депутати, наші активісти, всі небайдужі патріоти Трускавця, приблизно те ж саме таке ж звернення оголосять і відправлять в відповідні адреси, може бути навіть жорсткіше. І також я думаю, що ви приймете рішення про початок безстрокового мітингу напроти, відділення поліції Трускавецького з вимогами щодо приблизно такими точно вимогами, особливо вимогами жорсткого покарання і вищих посадових осіб МВС і СБУ за побиття і за. За кроки, які штовхають Україну до нової Куліївщини. За 10 першим з'явились такі депутати на продовження сесії, на розгляд останнього питання щодо звернення. Прошу когось із депутатів виступити і донести цю інформацію. Я думаю, Святослав знімочку зробить. Я вас прошу, ви депутати, встаньте хтось і оголосіть прізвище, хто не з'явився на після обідні засідання. Кирльовський, Грабовський, за. Домбровська, за. Карпен, за. Грізюк, за. Кісак, за. Киселичник, немає. Малащак, Сатолич, Мицько, Наконечний, за. Остапчук, за. Пономаренко, за. Пристай, немає. Савченко, немає. Сазонова, за. Сенків, більше. Стародуб, 14. Стасик, критично. Степаненко, Тимчишак, Цехмейстер, за. Яворський, Андрій Богданович, за. Я закликаю всі патріотичні сили Трускавця, всі патріотичні організації, депутатський корпус, підприємницькі кола, волонтерів, громадські організації молоді, типовий Трускавець, тощо приєднатися до нас, до ініціативної групи, яка складається із атовців, точніше не атовців, а ветеранів війни на сході України за незалежність, приєднатися до нас в організації в найближчі дні безстрокового мітингу напроти відділення Трускавецької поліції з організації такого невеличкого редуту, де ми будемо стояти до тих пір, поки не будуть виконані вимоги щодо прийняття закону про окуповані території, щодо зняття з посад високопосадовців, які винні в кривавих розгонах редутів. І поки не будуть звільнені наші військовополонені і полонені мирні мешканці, які зараз знаходяться в катівнях на окупованих територіях Донбасу.
Дякую.